Вітаю, друзі! Сьогодні 8 грудня 2022 року. Ми переживаємо чергову ніч без електроенергії у зв'язку з обстрілами російських окупантів, які пошкодили енергетичну систему України. І у зв'язку з чим ми знаходимося без електроенергії тривалий час. Вона то буває по певних годинах. Але не так багато, як би нам хотілося. Скажу кілька слів взагалі про ситуацію. От зараз, наприклад, я на Полтавщині знаходжуся в першій черзі відключення, і в нас світло, вірніше, електроенергія, була вимкнена в 0030 годин годин І до 5.30 її не буде. Тобто 5 годин без електроенергії. Для мене особисто складніша ситуації полягає в тому, що в мене немає можливості зігрітися ніяк інакше, окрім як за допомогою електрообігрівача. Тому. Мені електроенергія в першу чергу потрібна не для того, щоб було світло, там, не для того, щоб користуватись якимись побутовими приладами, а для власне, найважливішого для того, щоб зігрітися. Тому що ніде поруч в радіусі кількох кілометрів немає можливості ні зігрітися завдяки газу, чи дровами, чи таке інше. Тобто, альтернативного обігріву, окрім. як електробатареєю немає взагалі ніякого. І поміж тим, я не висловлюю ніякого ниття, скарг, не винувачу ні енергетиків, ні владу, нікого іншого, тому що я розумію, що єдина причина і єдиний винний у цьому є Російська Федерація, російські окупанти, російські агресори, які і довели нас власне, до того, що ми знаходимося в таких умовах. Вони хочуть, щоб ми замерзли, щоб ми страждали, щоб ми бунтували, euh, знаходячись в складних умовах. І для цього, власне, вони все це і роблять. Я хотів би зауважити, що в них все одно це не вийде. І хотів би звернутися до тих людей, які обурюються відсутністю електроенергії, там, відключеннями і таке інше. Ми повинні розуміти, що складна війна йде, і війна, яка, якби ніхто не казав, що буде легкою. Вона не передбачена, вона тяжка. І те, що в нас світло, наприклад, з'явиться о 6-й ранку, це вже дуже добре. Адже деякі регіони України знаходяться без електроенергії вже дуже багато місяців. І не тільки без електроенергії, а й без води, без. Будь-яких без газу, без будь-яких інших комунікацій, які взагалі потрібні для нормального життя, для нормальної життєдіяльності людини. Тому те, що в нас є зараз дах над головою, що наші будинки не рознесли ракети, те, що в нас взагалі є можливість зігрітися хоча б кілька годин на добу. Це, власне, добре. Тому не потрібно висловлювати обурень, не потрібно скаржитись, адже скаржитись нема на кого. І уявіть, ті складнощі, в яких зараз перебувають наші захисники, які дають можливість нам взагалі жити, залишатися живими і вірити в майбутнє, яке обов'язково наступить. І наше майбутнє обов'язково буде добре. Я бажаю вам всім добра, всім витримки. Ми повинні входити з розумінням в ситуацію, триматися, допомагати одне одному і вірити, що все буде добре. Слава Україні, друзі! Не бунтуйте, не хвилюйтесь, тримайтеся, витримки вам, наснаги, єдності. Ми переможемо і матимемо і світло, і тепло, і все інше, те, на що ми заслуговуємо. Слава Україні, смерть ворогам. Поборемо, переможемо.